33-я Житомирська школа на Великій Жмеринській, 52. Звідси менше як півгодини до залізничного вокзалу, з якого в рейс щодня рушає цей старий тролейбус з гордим номером 1. В один із днів далекого 73-го жінка-водій старої одинички візьме з собою на роботу племінницю, симпатичну трирічну білявку. А та, щойно потрапивши в кабіну, візьме до рук мікрофон. Клікну, а в ответ тишина, знову я стануся одна. Маршрут цього тролейбуса становить 11 кілометрів. Дуже приємно, що це все переросло далі в таке серйозне заняття. Та цю співачку він довезе набагато далі. В один момент це все. До тих вершин, на яких колишню малу пасажирку житомирської одинички, хтось назве неповторною, хтось незамінною. Очень жаль, конечно, что мы с тобой не отработали дуэтом, замечательным дуэтом. А хтось просто актрисою. Марина, ты так многому научила. Номер 1. Холод, страшенный холод. И я сижу, розкамарюю там на коробочці з інструментами в мікрофон, той маленький такий. Потолок ледяной, дверь скрипучая, под шершавой стеной тьма колючая, как пойдешь за порог всюду иней, а из окон порог синий-синий. Цей виступ викликав справжній фурор у Юрмалі на фестивалі «Голосящий Ківін» 2011. Що не фраза, вибух сміху, продовжений шквалом овацій. Що не жарт, пряме потрапляння у глядача. Фітнес! Шейпінг! Бодібілдинг! Йога! Секс! Більшість болтів, так мовою акторів гумористичного жанру, називається несподіваний і смішний фінал. У команді «Дівчата з Житомира» традиційно були закріплені за цією розкішною жінкою у формі. І у нас у всіх 90-60-90. Ну, правильно, це мій розмір по діагоналі. Ну, бо як не сміятись, коли велика у всіх сенсах дама не соромлячись, висміює, приміром, знайому мільйонам тему. Аж надто зайвої ваги. В залі сидить принц, і він должен вибрати собі суженую. Принц, зачем вам суженая? Ви візьміть розширеною. Вона в який зал не виходила, сидить там хоч 500 чоловік, хоч 1000, хоч 10 тисяч. Какая-то у нее там ядерная какая-то включается реактор. И вот как-то люди раз, и знаешь, как удав на кролика. Почему это харизма бешеная? Та аплодуючи жартам прими команди начебто над собою, навряд чи хтось із глядачів задумувався над словами, які вона лише зрідка дозволяла сказати у мало ким бачених інтерв'ю. Я принимаю всех людей, а у нас почему-то идет такая дележка, что ты такой, ну, знаете, доходит до того, мы же гуманисты, мы же ходим в церковь, бьем поклоны, на Пасху все кажемо, что мы дуже святі. А когда мы бачимо перед собой повну людину, то мы стверджуємо, что ей не жити, потому что она повна. Не те, чтобы вона соромилася, втім і пишатися пишністю форм, зовні радісній і усміхненій жінці не завжди вдавалося. Я говорю, люди добрые, не надо вокруг меня ходить смерной лентой. Я прекрасно знаю, какая все. Вы приходите в театр, посмотрите или на мое выступление. Не надо вокруг меня ходить смерной лентой. Это меня бесит. Особливо, коли кпинами, кажуть ті, кому вона довіряла, намагались вдарити напряму. Ее називали даже Сивоха в юбке. Сергій Сивохо був одним із тих небагатьох, з ким жінка зважувалася про це поговорити. Ну, бо просто розумів її в цьому питанні, як ніхто.
Если кто-то пытается шутить на эту тему, мы знаем все подколы на эту тему, мы знаем все заезды. И у нас даже готовы там какие-то свои отбивки моментально. Мы их всех талантом убьем. Это вот такая у нас была линия поведения. Марина только, наверное, последние полтора года начала относиться весело к тому, что она полная. То есть ее могли обидеть на репетиции там фраза. Ну, посмотрите, на это же ничего не налезет. Все, Марина тухла сразу же, моментально. Зачем вы это пишете? На сцене с ее жартів смеялися. В этот момент мне пришло облегчение. Все, блин, извините, проветривайте помещение. А поза сценою. Типа, огромная бабища, ну, причем женщины пишут. Знаете, я вспоминаю иногда о том, что я тоже человек, и нужно защищать свое достоинство. Хочется вот ответить, конечно, не хочется опускаться до этого, но хочется ответить и дать по мозгам просто. Даже имея солидный возраст и учительский стаж. Той самий заклад, де вона розпочала свій учительський стаж, і дорога до якого врешті перейде в шлях на велику сцену. Та світлішає на душі, серед цього невпинного бігу робочих буднів, серед невідкладних справ, коли знаєте, що у рідному місті тісніють вікна рідної школи. Житомирська загальноосвітня зі щасливим номером 33. Викладаю українську мову та літературу. Мала 3 11 класи, 3 випуски. Сюди випускниця місцевого пединституту прийшла дипломованим фахівцем з української філології у 92-му році. На той момент їй було 22. Дорогі наші ветерани, я зовсім недавно працюю в нашій школі і дуже хвилююсь, тому що таке вперше зібрання велике. Ексклюзивні й донині ніде не публіковані кадри. 60-річчя тієї самої школи, з якої вона так ніколи й не зможе піти. Дякую за те, що ви прийняли мене у свій колектив. Ну і хочеться не лише другу категорію, а залишитися ще більше працювати і зустріти 120 років. А після вітального слова педколектив перетвориться в суддів, які оцінюватимуть уже її акторський талант. До гумору належу, тому команда молодості нашої, команда, без которой не жить. Тоді у цій трохи сором'язливій дівчині, що злегка ніяковіючи і хвилюючись пародіюватиме відомих співачок, важко було побачити ту, як кажуть в народі, бой-бабу, яка згодом буквально мізинцем зможе повелівати емоціями легіонів закоханих у неї глядачів. В кожній жінці є друзі, бути должна ізюмінка. Ну а в жінках, як я, бути должна арбузинка. Риць, тиць, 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 пердиць. Сьогодні всі кажуть, ой, яка талановита, ой, яка крута, ой, яка популярна. Були часи, коли їй відверто казали, кому ти треба? Ти думаєш, на тебе будуть ходити глядачі? Ти думаєш, хтось захоче тебе дивитися? Ти нікому не потрібна? Здавалося б, впевнені в собі жінці, подібні випади мали бути, що називається, по барабану. Питання, чи була такою вона? Пускай сьогодні я ніхто. І пусть твердять тебе, що я не то. Но... Наверное, все-таки чоловік, вона була одинокій. Згодом друзі й колеги всі як один так характеризуватимуть улюбленицю мільйонів. Говорила, что во всем, что происходит вообще в ее жизни, в жизни окружающих, виновата только она. Она могла начинать плакать ни с того, ни с сего. Приезжала швидка допомога и сюда до нас в офис, и до неї додому, и забирали в лікарню, и все. Ну, нерви вони ж дають вплив. Проте глядач не повинен бачити ні її болю, ні сліз.
Может, за 1 мая тяпнем по маленькой? Ну давай, между нами тает жир, а? В душе может твориться что угодно. На сцене ждут Марину Францевну. Где она? Вот она вышла, а ну давай. И многие женщины ассоциировали ее с собой. Зачем мне бороться за звание Югиня, когда я по жизни, ну, просто богиня? Кажуть, якщо зовнішність і буває оманливою, то це саме про їхню Маринку. Мы Марину называли все время «хрустальный танк». Это потому что с виду очень мощный и очень такой огонь баба была на самом деле очень хрупкий и тонкий человек внутри. Которая за свою жизнь насмотрелась, натерпелась и к людям была такой настороженная. То есть она очень редко кого пускала в такую зону своего комфорта. А если человек туда попадал, то он там уже чувствовал себя как член семьи. Маленька білявка з житомирського тролейбуса «Одинички», який для всіх курсував по колу, а її вивіз у великий-великий омріяний світ. Коротка зупинка в гастрольному турі вже надпопулярного дизель-шоу. Николай, вам понравилось дизель-шоу? У кожному залі незмінний аншлаг. Херсон, вам понравилось дизель-шоу? Я вот запомнил очень один момент, такой вот из первых один концертов, и выход Марины, и я понимаю, что она забывает текст. И вот это такая пауза. А в зале за мной мужик один говорит: «Ну давай!» И вот она вот это набрала себе полные легкие воздуха и выдала этот болт, да, и зал рухнул. Болт за болтом, місто за містом. Южноукраинск, вам понравилось дизель-шоу? Південь і північ, схід і захід. І так з дня у день. Три всего! На счет три, хорошо? Колеги згадують, концерт в Львівському цирку, призначений на 19 жовтня 18-го, хто-хто, а Марина Поплавська грала якось до геніальності особливо. Зал взорвався в кінці. І ми виходили, от з номера йдемо, говоримо: «Маріша, це потрясающе, ти бачиш, ти справилась, ти це зробила». Здавалося б, звідки ця 48-річна жінка тільки сили бере? Знаєш, поразительно. Я документи її смотрів, а цифри не мог запомнити. От мені завжди спрашивають, там, скільки Вікі літ? Я кажу: «Ну, стільки. Скільки Яні літ?» Я кажу: «Стільки. А Марині?» «Блін, ну, чуть старша вона». Я кажу: «От чуть, а скільки чуть, я не пам'ятаю». Весь концерт вона відіграла просто на вищому рівні. Будто бы почувствовала, что это ее последний концерт. А далі в автобус і додому. У гастрольному графіку є невеличке вікно. Обычно мы путем голосования решали, мы могли выехать либо в ночь, либо утром. Цього разу навіть з фанатами вирішили не фотографуватись, аби побути вдома бодай трішки більше часу. Самое обидное, ни у кого никаких... Ну, вот у нас ехало 14 человек в автобусе. Ни у кого никаких предчувствий не было. Если бы кто-то один сказал: «Ребята, не поедем», мы бы не поехали. Быстрее, быстрее домой, к родным каким-то стенам. Вот. Я уснул. Наче з якогось забутого сну. Сочі. Сцена головного гумористичного проєкту радянського і пострадянського часу. У вищу лігу КВНу того року пробувалось понад 200 команд, серед яких і ось ці невідомі нікому дівчата з невеликого українського міста. А воно
На чолі з викладачкою української мови і літератури Житомирської школи номер 33. А якщо серед нас хоч одна дівчинка з чувством юмора? Я дівчинка. Ну, у тебе чувство юмора. Ну, вони були такі яркі. І дівчинки з першої секунди починають просто насипати. Насипати юмор. І тут виходить Марина Поплавська. І починається дополнительне добивання зала. З цієї секунди, можна вважати, вона була вже в цій верхній КВНовській бойні, в вищому ешелоні. Тож уже влітку їхній провінційний ешелон взяв курс на Юрмалу. Аби включитись в боротьбу за найвищу КВНівську нагороду. Омріяний мільйонами гумористів «Голосящий Ківін». Да, на нее, конечно, строились большинство наших программ. Шутки были построены, конечно, вокруг Марины. Так, наверное, в каждой команде КВНовской есть вот основная, да, там, звезда, вокруг которой строится вся программа. И ось він, її зоряний час. Ставка на одну з найулюбленіших пародій. Людмила Марковна. Не надо мене представляти, дівчинка, у мене всього-то 5 минут. Марині знадобилось значно менше часу, аби порвати, говорячи сленгом, зал на шмаття. 5 минут – це много или мало? Для професіонала – це много. Для любителя – мало, а для кролика – ціла вічність. Для мене, дівчинки, з Житомира така діадема. Бриллиантовая, да? И вот у нее есть этот подъем, и здесь находилась Марина Поплавская. Поэтому в Юрмале они взяли одну из главных наград, по-моему, «Ківін в темном». Это вот, ну я не знаю, это как Уимблдон выиграть. Заповітний Ківін. Здавалося б, після такого успіху дах може зірвати в будь-кого. Натомість головна перлина в житомирській діадемі повернулась в простий, втім такий затишний і рідний клас. А ось наша учительська. Ось її робоче місце, її стіл, де вона сиділа. Цей феномен ані колеги, ні тим паче ті, хто знав лише її екранні образи, здається, не можуть осягнути й досі. То ми задали перше питання. Мар'яна Францівна, а чим ви займаєтеся, крім гастролів та школи? Сказала, що я є в школі, і я є на роботі. То різні речі. Навіщо їй та школа? Ну, нехай раніше стаж потрібен був, щоб, бодай, на мізерну пенсію заробити. Тепер же часто за один корпоратив пропонували більше, аніж сума її кількомісячної зарплатні. Здоров'я, щастя, удачі! Спасибо, що ви пригласили нас сьогодні привезти ваше замечательне торжество. Та цю марудну роботу вона не залишила, навіть коли стала регулярно з'являтися на екранах. Мало того, до уроків готувалася ретельніше, ніж до виступів перед повними залами глядачів. Так, математика 72 часа в місяць, язик 80, хімія 120. Ого! Как мы ее школу выдирали, это было страшно. Школа – это же максимальная загрузка, да? И я говорю, Марин, ну, школа – это там, ну, 100 детей. Говорю, а ты даришь улыбки, настроение миллионам зрителей. Ну, дети важны, для меня тоже важно, и для тебя важно, я же понимаю. Но 100 детей и миллионы зрителей, ну, есть разница. Сначала были какие-то компромиссы, потом она втихаря уже ездила в школу. Ну, то есть мы сказали, все, меня там нет, я уже с вами. Алло, ты где? Ну, мне надо было в школу поехать, мне надо было закрыть те документы, там провести пару уроков, ну там же дети. Що це? Невже просто вроджена відповідальність? Я приходила в понеділок без 10:08, Мар'яна Францівна отут уже сиділа. Вона, книги розложені, зошити, і вона вже починала працювати. Відповідальності їй, кажуть колеги-учителі, ніколи не бракувало. Та справа не лише у ній. Вона вже не могла мати діток. У неї є сестра, племянниця. Но от то, що ми називаємо сім'єю, любов'ю, діток, у неї цього не вийшло в житті.
Как она говорила, вы все мои дети. Мы каждый для нее были дети. Психологи це називають модним словом «сублімація». Простою мовою – перенаправлення енергії. Не маючи своїх дітей, усю любов і ніжність Францівна віддавала чужим. Я був синочка, бережок там був зятьок, Буля – дочечка. Вона як мама, якась квочка, пыталась всіх: «Да не ссорьтесь, да перестаньте, да это там то, да это…» Она всегда ездила впереди, мы часто задавали вопрос: «Зачем ты это делаешь?» Но она в голове оставалась учительницей. И мы ее класс. И она едет впереди, и она смотрит за водителем, за дорогой, для того, чтобы мы спокойно спали, ехали в автобусе. Вечер после концерта у Львові, на якому Дизеля показали кращі з кращих своїх номерів. Після чого поступила команда завантажуватись в автобус. От я часто боявся того, що ми можемо заснути і не проснутися в цьому автобусі. І, чесно скажу, за пару днів до трагедії мені ця мисль достатньо чітко вирисувалась. И причем во сне. Я отогнал ее просто, ну, чтобы не думать, не… Марина уже за звичкою зайняла своє місце поряд з водієм. Она часто любила оставаться вот одна со своими мыслями, и очень любила она вот этот вид из окна. Позволял ей думать и расслабиться. Колеги кажуть, хай би як вона не зіграла, майже завжди сумнівалася, що зробила усе. Включала часто маму, но когда что-то у неї не получалось, она становилась маленькой. У неї такі появлялись мелкие движения какие-то такие. Она все время старалась за кем-то спрятаться. Часто любила отвлекаться на мобильные телефоны, на социальные сети, на разговоры. Она могла вот так вот репетировать, и потом сразу взять телефон и… На секундочку, и просто выйти из комнаты, и мы так с Женей, с Марігіним, ну, Маріша. Та був один номер, в якому актриса завжди викладалася на всі 100. Розмова неньки України зі своїми дочками під ваші шалені оплески. Тема надто болюча. Україна, Росія, війна, Крим, Донбас. Ой, да, мамочка, ты так много работаешь. Так, и всех годуешь. А почему тебе никто не помогает? Ну, например, соседи. Ага. Толку з тих сусідів? Дала понянчитися вашого братика, то вони його собі забрали, як яничари. Та схоже, що для неї це було щось ще більше. Навіть на репетиції розмова мами зі своїми сценічними доньками закінчується справжніми слізьми. І взагалі, якщо будете жити обидві в мирі, злагоді, то повірте, мені буде добре, я вам все куплю, я вас нікому не віддам. І я за вас… Да ми поняли, мир? Мир. Ой. Вот такой вот вы нашу реакцию хотите? Вот это! Это мы специально этого придумали! Сьогодні Віка теж ледь здатна опанувати себе. Сейчас, извините. Я как бы плакать не собиралась. Коли майбутня студентка столичного театрального дитиною дивилась КВН, навіть мріяти не наважувала, що колись стоятиме з цим світилом на одній сцені. Я обожала команди КВН з женським составом. І для мене все-таки вони були дівчатками з того часу, з телевізора, да, тим більше Марина Поплавська. Більше того, що це стане моментом тріумфального повернення дівчат із Житомира в КВН. Познайомтесь, це моя доця. Їдимо ми з нею однаково. Да, но я пережовываю. Вони наважились знов підкорити розбещену гумором публіку після 14-річної перерви.
время никого не жалеет, а тут команда в том виде, в котором она достигла вот этой вот любви и популярности, в соку. Вот просто не прикопаться ни к кому. Маринка вообще не изменилась. Зона, шенгенская зона. Чтоб публика знову на лопатках. А перед Поплавською знову відкриті всі двері. Шенгенська зона, накалю я візу на груді. На фестиваль, там, колись в Сочі, з'їжджалося 5-6 тисяч молодих гумористів. А зіркою могла стати одна, а може і ніхто не стане. Це конкурс на зірку, і Марина його склала. Зірку миттєво запрошують на один з головних федеральних телеканалів Росії – НТВ. Тестостерон ніже, естроген вище. Здавалося б, ну чого ще можна бажати? Було надзвичайно приємно, коли підходили в метро, дякували. Люди знайомились і казали, ми вас знаємо, ви ведучі. А в готелі, де я жила, то моїх поклонників, уявіть собі було скільки, скільки много поклонників гостиниця «Звездная». Гостиниця «Звездная» – моя любима гостиниця, яка знаходиться возле Останкіна. Та коли вимикалися камери і зачинялися двері готельного номеру, популярна ведуча знов ставала простою, вразливою дівчинкою із провінційного житомирського тролейбуса номер 1. І чим більш вона ставала популярною, і чим більш вона ставала успішною, тим більше ставало людей, які їй заздрять. І це, ну, це реально була трагедія в її житті. От вона мені часто з таким болем у голосі, у серці, вона казала: Лешенька, ти не представляєш, як вони мені всі завідують. Причому непонятно, чому і за що. Я ж їм все віддаю, я ж стараюсь для них. Причому це було навіть після того, коли кар'єра на російському телебаченні закінчилась. За законами жанру, талановиту актрису і популярну телеведучу з таким намистом здобутків і регалій місцеві режисери та керівники комедійних проєктів мали б на шматки розтягати. Та замість цього... Були часи, коли реально вона нікому не була потрібна. Було таке. Я ж просилася. Що ти мені сказав? Ти думаєш, на тебе хтось буде ходити? Казали режисери, казали керівники програм. Брак повноцінної затребуваності, заздрість, невпевненість у собі. Відсутність дітей і коханого чоловіка. Ну, це так, це, знаєш, чорновік життя. Звісно, вона це все хотіла, і вона мені говорила: Янка, ти знаєш, я слишком часто відказувала. Її звали замуж, її дійсно звали замуж, там у неї було прям три претендента таких хороших. І вона відказувала, тому що так, мабуть, треба було, не знаю. Ну, так. Одиночество, звісно, відчувала. Проте останньою краплею для цієї сильної жінки стала майже одночасна смерть обох батьків. Батько пішов перший. До цього він роки 4 десь він хворів. Вона шукала лікарів, вона шукала препарати, які потрібно. Вона шукала там деякі приладдя, яке потрібно було. Все ж таки він пішов. Сьогодні друзі зважуються говорити про це вперше. Хвороба забрала його. Такий удар, але, якщо можна так сказати, воно було очікувано. Але ось коли померла мама її, для неї це було неочікувано. Це був дуже складний час для Маріни. Одному Богу відомо, що в той час творилось у Марининій душі. Це дуже її зламало. Дуже. Вона переживала, вона не розуміла, за що, вона не розуміла, чому. Вона не розуміла, чому так швидко і один за одним. В неї були дуже погані настрої. Настрої там, ну, вона казала, я просто там
дуже великий час і більше року вона, я плакала, я не могла спати, я думала про найстрашніше. І хто знає, чим ті роздуми про найстрашніше могли закінчитись? Розповідала мені про свої страшні думки, що вона дуже скучає за батьками, що вона хоче до них, що вона не розуміє, чому от вони пішли, а вона тут. Це все було в її житті. Це страшне. Проте настав момент, коли вона таки змогла опанувати себе. Я позвонив Маріні, як вона мені попозже розказувала, в достатньо складний для неї життєвий період. Як вона говорила, вона в той момент просто провалювалася в якусь бездну. Я сказав, ми тут кое-что мутимо. Новий комедійний проект «Дизель-шоу», який між тим жодних гарантій успіху ще не давав. Проте вона погодилась. Про що, як зізнаватиметься згодом, ані разу не пошкодувала. Красиві ми баби, скажи. Тільки дивлюсь, не можу. Сама б цілувала себе в ті плечі і груди. Вона була согласна зразу. І тому що чорна полоса в неї була настільки чорна, що вона побачила в цьому світ. Проблеск, она увидела в этом возможности выйти из своего состояния штопора и вновь выйти на сцену. Сижу в парке, да. Никого не трогаю. Подходит такой импозантный мужчина в черном плаще, открыл плащ, дал надежду и убежал. Не догнала. Вийти на сцену в складі колективу, який нарешті змогла назвати назавжди і 100% своїм. Вот у вас как-то. Да что ж такое-то, люди добрые. И не дадут. Дорогие зрители, давайте все вместе. Мариночка. Она когда разойдется, как актриса, начинала шалить, там, дурачиться, баловаться. Это было прекрасно, на самом деле, когда она раскрепощалась, раскрывалась, и мы это видели и понимали, что вот с нами она становится сама собой. Это фотосессия лета 2016 года, и она тогда сама пошла подстриглась без моего ведома, где-то непонятно где, и потом так материлась, потому что после этого тоже там один из переломных моментов сказала: все, больше никогда. Знайомі відмічають, в останній рік вона нарешті почала вірити в себе. Ми почали працювати над її стилем, над її зовнішнім видом. Коли там Маріна, треба ходити в парикмахерську, треба пойти там покраситися, не самостоятельно це робити. Там вплоть до манікюру, педикюру якісь, ну, тобто там хороші салони. Дорогий пришелець, вас теж покрасили. Мене ще й отмелірують. А мене ні. Перестала соромитися власної зовнішності. Охота. Почала ходити по салонах краси. Мусоревна все шмілеє, все шолом'яніє. І останній дівчачий штрих. Вау, нічого собі! Сукня. Самое яркое и показательное – это фотосессия для Одессы 2018, для концерта. Мариша, нужно платье. И прям до слез я не буду, это не мое, я буду как баба на самоваре. Как баба на самоваре и так далее. И потом она видит эту фотографию, поворачивается и говорит: спасибо. Така жінка уже навряд чи могла пройти повз увагу чоловіків. Это, вы знаете, как сравнить с операцией. У нее была очень долгая подготовка к операции. Это случилось очень быстро, буквально за какую-то неделю она переключилась, и все. Она изменилась тут, она изменилась тут, и она изменилась тут. Она всегда была очень красивой, да, но вот последние годы просто какой-то, мы все постоянно говорили комплименты: «Мариночка, молодец». И она это чувствовала, да, она чувствовала там какую-то легкость на сцене, как она совсем по-другому себя, как женщина чувствовала. И якось
Лиш найближчим подругам розповіла сокровенне. Ну, в силу того, что мы девушки, женщины, конечно, нам абсолютно не чужды нормальные, естественные эмоции. И почему бы не влюбиться, да, и, безусловно, романтические отношения – это то, что тоже в этой истории совершенно логично. Історія про чоловіка, що з'явився у її житті. Вони спілкувались і спілкувались кілька років останніх. Щоправда, це майже вся інформація, яку повідала жінка. Вони созванювалися і писали друг другу. От, і я так розумію, що він збирався на концерт приїхати. Решту подружки по крихтах збирали самі. В общем, она всегда говорила, мне нравились бандиты. Вот такие актеры бандитского типажа ей нравились. Она говорила, что вот ее друг сердца, вот он говорит, он прям бандит такой. Говорит, ты не боишься? Она такая, мне всегда такие нравились, вот именно такие. Друг сердца жив, как вдалося з'ясувати, в Німеччині. Она говорила мне, вот приедем туда, и он меня прям из аэропорта заберет на своем белом Лексусе. Тим більше Марина нічого не розповідала. Хто зна, чи то боялася наврочити власному щастю, чи Богдан виявився не тим. Сложность этих отношений состоит в том, что общение было разделено границей. Наверное, из-за того, что люди были далеко друг от друга, им было сложно как-то держать такой телесный контакт. Проте її в бажанні жити повноцінним життям здавалося, уже ніщо не здатне зупинити. Ти тичеш мені от цим, у мене два дні чека не було. Чека чи чоловіка? Чека у мене не було два дні, я не чекалась два дні. Бо дихати на повні груди виявилося можна навіть не після 40, а й після 48. То есть они приехали последний раз там с Викой, такие счастливые, довольные, где-то они там на шопинг сходили. Все деньги протринкали. Вот хотим об эту песню написать. Я же тебе говорила, поедем и ничего не потратим. Так и получилось. Я вообще никогда не поеду на шопинг. Поедешь. Посмотрел, что много песен про шопинг. Ну, давай мы сделали, как мы в спа-салоны сходили. Я говорю, ходили? Да. И начинают мне рассказывать, говорим, как они ходили, там, как им делали массажи, как им что массажировали. Подрузі Марина навіть зізналася, що всерйоз подумає про переїзд на постійній основі з рідного Житомира до столиці. Мне кажется, что Маринка бы из всех комнат выбрала бы именно эту, потому что она очень уютная, потому что здесь есть душевая и даже балкон. И вот она чувствовала себя как дома. А в перспективе придбати чи збудувати тут і свій власний дім. Вона мені постійно казала, все добре, все буде добре, в нас все клас, в нас все. Все, я туди, в мене такі плани, в мене сякі плани, я хочу там і квартиру в Києві вона хотіла, і особисте життя влаштувати вона хотіла. В неї з'явилися для цього сили. Вона перестала думати, що ой, ну може я там десь недостойна, все. Вона зрозуміла, що треба жити. А мені літать, а мені літать, а мені літать, охота. Я всегда, всегда. 19 жовтня увечері, після мега-успішного виступу в місті Лева, автобус з командою «Дизель Студіо» взяв курс на столицю. Марина Поплавська збиралася вийти в Житомирі. Втім, передумала. Дизеля й досі задаються питанням, чому. Я теж услышав таку версію, що Мариночка вийшла в Житомирі. Я пытался и надеялся, и верил в нее до... даже тогда, когда уже было ясно, что это неправда. Єдине припущення висловлює подруга, з якою Марина хоч зрідка, та все-таки ділилася особистим. Ну, потому что она очень хотела в Киев вернуться. То есть она могла остаться в Житомире, но были какие-то звонки. Що за дзвінки, подруга достеменно не знає.
Проте не виключає, що від того, кого вона так довго шукала. І нарешті знайшла. Я їй все время об этом говорила, що твій чоловік где-то ходить рядом. Он просто не знает, что он твой человек. И все равно ты его найдешь. И вот он будет. И мне кажется, что вот такой человек появился. И я так понимаю, что она, скорее всего, что она к нему стремилась приехать. С ним встретиться. Да. До Києва автобус не доїхав буквально декілька кілометрів. Качнула автобус. Я проснулась за пару секунд. Я увидела просто разбивающееся лобовое стекло. Егор кричал: «Марина, Марина, отзовись». Но мы тогда не понимали еще, что она не отзовется. Близько 6 ранку стало відомо. Марини Поплавської більше нема. Я первый, кто ее увидел вне автобуса. Работники скорой помощи уже спрашивали, а кто та літня жіночка, то з вами була? Тоді я вже почав щось розуміти. Після трагедії тисячі шанувальників задавались питанням, що далі буде з колективом, в якому так яскраво сяяла її зірка. Вона снилась моїй мамі. На второй день, где она явилась во всем красивом, практически как из нашей промо-ролика про богов. И она просила маму мою передать нам, ее дружкам, огромную гроздь винограда. І вони вирішили продовжувати. Бо саме так, кажуть, хотіла б вона. Чоловік живе в будь-якому випадку до тих пор, поки ми о ньому думаємо. Поки ми його пам'ятаємо, поки ми о ньому говоримо. Я би їй сказала: Марина, ти така охренезна. Просто знай об этом і живи з цією мислю. Ти зря в себе не вірила. Ты молодец, у тебя все получалось. Я ей всегда говорил: учись смеяться над собой. Ну, я думаю, она постигла это. Дуже дякую Богу, что ты была в моем житті. Хотелось бы, чтобы ты продолжала жить. Может быть, уже в другом мире, может быть, в другом теле. Сейчас слова бессмысленны, потому что она все уже знает сама. Она давала людям надежду. Хочу сказать тебе спасибо. И очень много раз. Мариша, любимая, если бы я когда-то знала, что придется подбирать такие слова, я бы гораздо чаще тебе говорила, как я тебя люблю и как я тебе благодарна за все. Не знаю я, що буде після нас. В якій природа убереться шати, єдиний, хто не втомлюється – час. А ми живі. Нам треба поспішати, зробити щось, лишити по собі. І я поставила три крапки.